Еці. Що купують на Еці зараз по в'язаних речах. То 5 в'язаних речей в сезон. Зараз е початок жовтня місяця. Е одне цікаве фото та відео представлення товару. Що нового та дивного. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. І коли я досліджувала ось цю тему, перше, що мені е здалося дуже дивним, коли я відкривала сторінки, то в перших е ну, скажімо так, рекомендаціях-підсказках у мене йдуть е доволі дорогі. Речі, це в'язані светри, і ціна від 130 до 250 доларів ось в цьому діапазоні. А далі на першій сторінці це всілякі різні більш дешеві товари. Ось чому цікавинка раніше на Etsy завжди і розпочиналося. І було насичена перша сторінка більш дешевими товарами. Так, на першій сторінці багато іграшок, паттернів, готових виробів до Хелловіна, але і час від часу також трапляються і дорогі. І светри. А, також шкарпетки трапляються, багато різноманітних патернів по всіх виробах. І ми з вами дивимося по еці підсказкам і на першому місці, в самих підсказках, в'язаний светр, в'язана шапка, в'язані різдвяні шкарпетки, в'язані покривала та в'язані шарфи. І друзі, коли я також переглядала. Светри, в'язані светри, то дуже багато в першій видачі, в першій частині мені підтягувалось, можливо, зараз буду гортати буде менше, дуже дорогі речі. Перше, це були готові вироби, і ось що мене, знаєте, здивувало. А ще ще здивувало, що по светрам мені підтягувалось не тільки для жінок, а й для собачок, і для маленьких діток, для чоловіків. Рідше. І коли я передивлялась уже по светрам підказки, то дивіться. Зверніть увагу, якщо ви продаєте светри, то на першому місці «knighted sweater pattern», а на другому місці «knighted sweater woman», «knighted sweater jacket», «knighted sweater baby», «knighted sweater man». Тобто я вам рекомендую ось в такому порядку, як пишуть ці ключові слова Еці, в такому ж порядку писати і вам ці ключові слова, тобто не перебивати їх ніякими. Словами додатковими, маленькими, спереді, посередині, тобто не змінювати ключовий запит. Якщо Еці щось рекомендує, зверніть увагу, які вони дають підсказки. Друзі, на що я звернула увагу? Мене цікавили шкарпетки. Які шкарпетки продають зараз на Еці. І ось що я натрапила на одне ось цікаве фото. І це фото сподобалось не тільки мені, а є фото і відео до цих шкарпеток. Ось, подивіться, і це всього-навсього паттерн, але сподобалось воно не тільки мені. Дуже багато яскравих і шкарпеток, і патернів, і готових виробів. А ось це фото Еці взяли для свого, ну скажімо, рекомендацій. Цей паттерн. Погляньте, будь ласка, це в цьому вигляді ось це відео. Воно дуже гарне, дуже цікаве, і це Etsy магазин, секундочку, Дарлінджедо, вони дуже цікаво показують свої вироби, роблять дуже Є такі цікаві фото, які звертають на себе увагу, начебто, вони прості. Але якщо ви подивитесь, просто для того, щоб подивитися ракурс, як люди подають свої вироби. Тобто в цьому магазині вже на даному етапі 75 тисяч продажів. Зверніть на це увагу, можливо, ви а, знайдете для себе фото відео контент, в якому ну, зможете чомусь новому навчитись як подавати ваші вироби. Ще сподобалось ось це фото. І цей магазин а, з Вільнюса, Литва а, Вулхаус. І, і також тут є дуже в ЕЦ-магазині дуже багато цікавих фото, таких, які звертають на себе увагу. Також зверніть увагу, якщо вам буде цікаво, мені сподобався дуже цей фотоконтент. А якщо ви щось знайшли нове, цікаве, пов'язаним виробам, напишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео, поділіться з іншими майстрами. Якщо потрібна допомога по Еці, завітайте до мого Еці магазину, книга Еці SEO 2024 українською. Про те, як просувати свій еці магазин та працювати з ключовими словами в еці магазині? Ось в цій книзі. Друзі, якщо є запитання, напишіть, будь ласка, під відео з вами Приходівська Світлана.